Усім привіт! Протягом наступних 4 днів ми відвідаємо 4 різні країни, щоб побувати на найкращих ярмарках Європи. План наступний. Ми стартуємо тут, у Празі, потім переміщуємося до Німеччини, Франції та Австрії. І це буде ще той челендж, бо подорожуємо автобусами, частина з яких нічні. І десь посеред цієї святкової атмосфери на нас чекає місце, де різдвяна казка раптом закінчується. А наприкінці цієї мандрівки з купою смачної їжі та повним комплектом різдвяної атмосфери ми складемо свій рейтинг і скажемо, який ярмарок, на нашу думку, найкращий. Різдвяні ярмарки в Європі починаються наприкінці листопада і тривають до початку січня. Мільйони вогників, аромат глінтвейну та імбирного печива, дерев'яні будиночки з унікальними подарунками – все це перетворює європейські міста на справжню різдвяну казку. І якщо існує місто, якому ця казка пасує найбільше, то це, мабуть, Прага. Недаремно її називають найсередньовічнішим містом Європи. Різдвяна атмосфера так пасує Празі, бо місто вже саме по собі має всі потрібні декорації. Візьмемо, наприклад, строгі шпилі і темні дахи, які створюють ідеальний фон для різдвяних прикрас. Додамо до них бруківку, старі ліхтарі та фасади у стриманих відтінках. І коли все це спалахує теплим золотим світлом, святковий настрій гарантований незалежно від погоди. У Празі є кілька різдвяних ярмарків, але центральний з величезною гарною ялинкою розташований на Староміській площі. Його легко знайти, а точніше майже неможливо оминути. Достатньо йти на запах свіжоспеченого тридельника або пряного глінтвейну, і ніс сам приведе вас туди, куди треба. Ми на Староміській площі – це серце празького Різдва. Тут багато яток, величезна ялинка, кожного вечора світло, музиканти, колядки, глінтвейн. Особисто нам головний ярмарок Праги здався надзвичайно атмосферним. Тут усе працює на відчуття свята. Повозки з кіньми, аромати спецій, колядки, які грають на фоні, затишні різдвяні декорації. Чого тут тільки немає. Ляльки, дерев'яні будиночки, новорічні гірлянди, ялинкові прикраси, кухонні дрібнички на кшталт різьблених качалок для тіста. Якщо любите знаходити щось оригінальне, неодмінно натрапити на цікаву річ. Принаймні, це набагато приємніша альтернатива передноворічному мас-маркету, який зазвичай виглядає куди прісніше. А ще мені подобаються дахи на цих хатинках. Вони додають такого різдвяного настрою, так як снігу немає, а вони білі. Тому така асоціація зі снігом дуже крута. Ми ж вирішили не спокушатися покупками, бо у рюкзаках все одно не так багато місця. Тож одразу переходимо до їжі. А її тут справді море. На кожному кроці щось шкварчить, пахне і манить, смажать сосиски, деруни, готують солодке тісто просто на вуглях. Для гурманів знайдуться навіть устриці та равлики. І, звісно ж, різні види м'яса, бо, як відомо, чехи – це та нація, яка не уявляє свого життя без м'яса. Хочемо спробувати пражську шинку. Це величезні шматки свинини, які запікаються повільно на вогні. Ось подивіться, які здоровенні. Шинку запікають на величезних відкритих грилях, періодично змащуючи медовою глазур'ю. А потім цю соковиту скоринку нарізають прямо при вас і подають із чорним хлібом, гірчицею або хроном. Дуже смачна шинка. Вона буквально тане у роті. Ці шматки дуже повільно обертаються на вогні і робиться карамелізована скоринка. До речі, цю страву готували ще в 19 столітті. А тепер від празьких делікатесів переходимо до більш народної, але не менш улюбленої страви – клобаси. Традиційно цю сосиску ложать у такий хліб і зверху гірчицею поливають. Але ми взяли ще й кетчуп. Давайте пробувати. Ми, до речі, взяли з паприкою. Доволі непогана сосиска.
Вона не суха, соковита. Вона дуже проста, але такий непоганий стрітфуд. Ми вирішили, що на кожному ярмарку будемо тестувати 3 ключові категорії: атмосферу, їжу та ціни. І в кінці нашої подорожі оберемо переможця, який найкраще поєднає усі ці критерії. Незмінним пунктом у категорії їжа в нас буде глінтвейн. Без нього різдвяний ярмарок виглядає так само неповно, як день народження без торту. Тож ми дегустуватимемо його скрізь. Ми трішки замерзли і настав час для глінтвейну. Ідемо куштувати. One cup mild wine. Yeah, just one. Thank you very much. Який запах іде. Зразу відчувається різдвяний настрій, напевно, я навіть не знаю, як сказати. Те, що треба в холодну пору. Окрім головної ярмарки, в Празі є до 10 дрібніших. Вони компактніші, спокійніші і зосереджені переважно на вуличній їжі, закусках і простих сувенірах. Якщо хочеться чогось більш затишного і без великого натовпу, то ярмарка на площі Республіки може бути гарною альтернативою. А розбавити походи по ярмарках можна прогулянкою по місту. Кажуть, будучи в Празі, потрібно обов'язково зайти на Карлів міст. Тож ось ми тут. Ми йдемо через Карлів міст, це найстаріше місто Празі, і йому більше 600 років. Нині в Празі 18 мостів, але ще 100 років тому був лише один – Карлів. І далеко не всі знають, що у 14 столітті з ним була пов'язана одна дуже кумедна історія. У часи будівництва цього мосту, щоб зробити цемент міцнішим, до суміші додавали яйця. І містяни з усіх куточків Чехії почали відправляти яйця до Праги. Мешканці одного далекого села, не зовсім розуміючи вимогу, вирішили проявити кмітливість і зварили яйця, щоб ті не зіпсувалися в дорозі. Уявіть обличчя майстрів, коли до них приїхали вози з горою варених яєць. У будівництві вони, звісно, не знадобилися, зате подарували Празі легенду, яка живе й досі. А ми тим часом рухаємося до Вацлавської площі. Вона більше схожа на широкий проспект, ніж на класичну площу. І тут теж проходить різдвяний ярмарок. А ще тут знаходиться одна з головних зимових атракцій Праги – ковзанка. Трамваї – ще одна місцева гордість. У Празі вони не лише зручні, а й напрочуд атмосферні. На Різдво деякі з них прикрашають вогниками. Нам вдалося побачити кілька таких святкових вагонів. І настрій піднімається миттєво, навіть коли вони просто проїжджають повз. Ми ж знову прямуємо до найбільшого ярмарку міста. Хочеться побачити, як він змінився з настанням темряви і наскільки жвавою стала вечірня атмосфера. Ми прийшли сюди ще й ввечері, і подивіться, наскільки атмосферніше стало тут. Ви подивіться тільки на цю церкву, яка виглядає наче з Гаррі Поттера. Я просто в шоці від цих башень. Просто подивіться, яке там класне освітлення, як круто воно виглядає. А ця ялинка – це просто взагалі топ. Я в шоці. Це супер красиво. Мені здається, що цю ярмарку буде складно переплюнути, ну побачимо. А зараз ми хочемо піднятися ось туди, на цю вежу, і подивитися на все це з висоти. Є два види квиточків. Один квиточок, щоб піднятися пішки, а інший ліфтом. Ми взяли пішки, і коштує він, здається, 13 євро. А ліфтом 18.
Дуже класний вид. Особливо тут розумієш, наскільки багато людей прийшло ввечері, наче у мурашнику. З висоти відкривається найкращий огляд площі. Добре видно і ялинку, і будиночки, і ярмарку. І хотілося б сказати, що ось тут зверху можна роздивитися місто без штовханини, але це зовсім не так. На ратуші теж досить людно. Тож ми ще кілька хвилин порозглядали краєвиди нічного міста і пішли вниз. А це святий Міколаш у супроводі Янгола і чорта. Саме він приходить до чеських дітей 6 грудня і слухняним приносить подарунки, а не слухняним вуглинки і картоплю. Ну і те, без чого не можна уявити зимову Прагу, це тридельник. Зараз будемо пробувати. Але на запах, як булочка з корицею. Це насправді є булочка з корицею, просто вона запікається на вуглях і за рахунок цього має хрустку скоринку. Якщо ви любите булочки з корицею, обов'язково скуштуйте. Щовечора на Староміській площі проходять концертні виступи фольклорних ансамблів із жвавою народною музикою та танцями. Така атмосфера нам сподобалася особливо. Oblečte se, bratři, každý, jak se patří do kožíška. Budeme pěkně zpívat, půjdeme se podívat na Ježíška. Včera narozené děťátko, květne posvěcené poupátko. Jest velký spasitel světa, vykupitel Boží děťátko. Атмосфера на різдвяній ярмарці в Чехії просто казкова. Подивіться на цю красу навколо. У мене, мабуть, усмішка з обличчя не сходить. Прага справді вміє робити різдвяні ярмарки. Це, мабуть, те місто, в якому ми без задоволенням залишилися довше. Але тримаємося наміченого маршруту, тож ідемо заселятися в готель. Ну що ж, починається наш ще один день в новій країні. Зараз ми в Нюрнберзі, Німеччина, і відразу з автовокзалу йдемо досліджувати новорічні ярмарки. І не встигли ми пройти і 10 хвилин, як уже опинилися серед справжньої різдвяної казки. Ми зайшли в якесь дуже цікаве місце. Чесно кажучи, не знаємо, що тут, але дуже атмосферно. Просто подивіться на ці будиночки. Це Нюрнберзький ремісничий дворик. Він виглядає як маленьке середньовічне містечко з фахверковими будиночками, майстернями, вузькими провулками та атмосферними ліхтарями. На Різдво Хандверкергоф перетворюється на камерний затишний міні-ярмарок зі своїм унікальним вайбом.
А зараз ми знаходимося на головному ярмарку Нюрнбергу. І відразу моє перше враження – тут не вистачає музички. Тому що ми були в Празі, і там на фоні грали такі колядки їхні традиційні. І це відразу додавало атмосфери. А тут такого, на жаль, немає. Зате цей ярмарок виявився навіть більшим, ніж той, що ми бачили у Празі. Здається, вся стара частина міста разом із головною площею перетворилися на суцільний святковий простір. Все обставлено наметами з різною їжею, напоями та сувенірами. Німецькі різдвяні ярмарки вже давно мають репутацію найкращих у світі. Та й самі німці переконані, що саме вони започаткували цю традицію. Невеликий спойлер, так думають не лише вони, але про це пізніше. Мешканці Нюрнберга взагалі певні, що були першими серед усіх німців. І можливо в них є всі підстави так вважати. Адже перший різдвяний ярмарок у Нюрнберзі відбувся ще у 1628 році. Тоді це були невеликі зимові ринки, де містяни купували свічки, пряники, прикраси та подарунки напередодні Різдва. Сьогодні Нюрнберзькому ярмарку вже понад 350 років. І попри такий поважний вік, він досі зберігає свої давні традиції. Тут немає місця дешевим китайським сувенірам. І що цікаво, заборонені будь-які пластикові декоративні прикраси. Все строго контролюється і допускається лише натуральний або традиційний декор. Соснові гілки, солом'яні вироби, дерев'яні фігурки, текстильні банти, металеві ліхтарі та скляні прикраси. Ба більше, кожну будівлю в центральній частині міста прикрашають лише після узгодження з міськими декораторами, щоб зберегти гармонійний вигляд усього святкового Нюрнберга. Та й взагалі німці надзвичайно серйозно ставляться до різдвяних ярмарків, і кожне місто змагається за звання найкращого. А тепер перейдемо до кулінарних багатств регіону. Серед незмінних частувань ярмарку залишаються глінтвейн, знамениті нюрнберзькі пряники та смажені ковбаски. І ковбасок тут справді дуже багато. Усіх можливих розмірів. Від мало не півметрових до зовсім маленьких. Таке враження, що сосиски тут їдять буквально всі і скрізь. Ми вже зголодніли, хочемо щось скуштувати, і я бачу за моєю спиною смажать традиційні ковбаски. В оригінальному рецепті їх має бути 3 в одній булці. Ідемо швидше. Не добрався до сосиски, з'їв тільки булку. Німецька версія хот-дога. Така проста, ситна їжа, якраз те, що треба в холодну пору. Товари на ринку теж привертають не менше уваги. До речі, усі вони проходять ретельну перевірку, перш ніж опинитися на прилавку. Здебільшого це товари ручної роботи, що відповідають місцевим традиціям і високим стандартам якості. Тож, плануючи подорож у Нюрнберг, залиште у валізі трохи більше вільного місця, щоб потім везти додому дерев'яні шкатулки та ялинкові прикраси. Ми вже трішки замерзли, тому треба якийсь зігріваючий напій. Пішли. Hello. Hi. Глювайн. 5 euro deposit. Ми взяли собі глінтвейн, він подається ось в таких чашечках. Подивіться, яка вона мила. За все ми заплатили 9,50, 4,50 сам глінтвейн і 5 євро чашечка. Тобто, якщо ми повернемо чашку, ми взамін отримаємо 5 євро. Але можемо залишити її собі як сувенір. Такий тепленький, зігріваючий, якраз те, що потрібно. Мені подобається. А зараз ми стоїмо в черзі за дарунами. Ну що ж, будемо пробувати. Такі хрумкі, але на смак це класичні українські деруни. От прям такі, як у нас. Я вже скучила за дерунами. Але тут вони не подаються зі сметаною. Ми не бачили, що там була в списку сметана. Пропонували додати яблучний соус. Тому замовила просто так. Затишне середньовічне місто вмістило в себе безліч ярмарків з різною спеціалізацією. Ми завітали на ще один ярмарок, він знаходиться буквально за рогом. І він особливий тим, що тут представлені товари та їжа із міст побратимів Нюрнберга. Є навіть товари з Японії, Нікарагуа, Франції. Ці локальні ярмарки в маленьких двориках і на випадкових площах дарують зовсім іншу атмосферу, більш камерну, невимушену і по-справжньому теплу, тому не пропускайте їх також.
Зараз ми йдемо в готель, хочемо трішки погрітися, а ввечері прийдемо сюди ще. Назад в центрі ми вирішили проїхати на метро, і воно, до речі, видалося несподівано дорогим, як для такого компактного міста. Ми заплатили майже 4 євро, щоб проїхати кілька зупинок. Ну що ж, ми повернулися на ярмарку ввечері, і це кардинально інша атмосфера, тому що загорілися вогні, і подивіться, яка навколо краса. Тут на центральній ярмарці стоїть близько 180 лавок. Вони прикрашені традиційним червоно-білим смугастим полотном і дерев'яними деталями. Уся площа виглядає, наче маленьке містечко, зібране з тканини та дощок. Масштаби ярмарки справді вражають. Щороку Кріс Кінлес Маркет відвідує більше 2 мільйонів людей. Це один із найстаріших і водночас один із найбільш відвідуваних різдвяних ярмарків у Німеччині та світі. Ввечері тут дуже людно. Ми зараз хочемо підійти до сцени і подивитися, як співає хор. Але подивіться, доводиться просто проштовхуватись. На хор ми так і не встигли, зате застали гру на трубі. До речі, головної ялинки тут немає. Хоча не зовсім так. Головних ялинок тут одразу дві. Вони розташовані з обох боків входу до церкви і прикрашені гірляндами без жодних іграшок. Виглядають дуже лаконічно і по-німецьки стримано. Хоча ми б усе ж додали кілька прикрас для більшої святковості. А вам як? Поділіться у коментарях. Ми побачили велику чергу, і нам стало цікаво, за чим же вони стоять ці. Взяли таку штучку, назву напишемо десь тут знизу, тому що ми не знаємо, як це називається. З вигляду схоже на макарони. За смаком десь далеко нагадує також макарони карбонару. Але це не макарони, я не знаю, що це. Зверху посипали ще шкварками такими. Мені подобається. А ще ми взяли якісь грибочки в клярі. І вони дуже пахнуть чесничком. Якийсь соковитий грибочок. До речі, ще й полили соусом. Вони такі часникові, дійсно. Смачно, часничково, різдвяно. Ярмарку в Нюрнберзі подивилися, зацінили. Тепер вирушаємо в готель, тому що завтра в нас переїзд в нову країну і нова ярмарка. Йдемо. Що ж, ми офіційно пройшли половину нашої різдвяної пригоди. І залишилося відвідати ще 2 країни. Доброго ранку з Нюрнберга. Зараз ми йдемо на автовокзал, щоб вирушити до нашої 3-ї країни за 4 дні. Ну що ж, 6 годин в автобусі і ми нарешті у Страсбурзі. Страсбург нескромно називає себе столицею Різдва через один із найвідоміших і найстаріших ярмарків у Європі. Цікаво, чи справдяться ці амбіції. Ідемо перевіряти.
перших хвилин Страсбург зустрів нас великою кількістю декорацій. Тут куди не направитись, скрізь вас чекатиме абсолютно святкова різдвяна атмосфера. Поки що це єдине місто, де я бачила стільки різдвяних декорацій, вони буквально скрізь. Ви подивіться, кожен будинок прикрашений. І це дуже красиво і дуже атмосферно. Візуальної чарівності місту додають ще й самі будиночки. У Страсбурзі фахверкові будинки – це повноправний символ міста. Їхні мініатюрні копії ми бачили навіть на прилавках ярмарку. А розглядати їх фасади – це тут окреме задоволення. Подивіться, ось цей будинок повністю декорований плюшевими ведмедиками. Я в шоці, це дуже красиво. Ці плюшеві ведмедики з'явилися тут лише на початку 2000-х і всього за кілька років стали впізнаваним символом різдвяного Страсбурга. Під час свят вулиця Марокен навіть отримає неофіційну назву Тедді Беар Стріт. Ніби нічого особливого, але без цих ведмедиків Страсбург вже важко уявити. Та головний символ міста – це, звичайно ж, не ведмедики, а страсбурзький Нотр-Дам. Не хочеться перевантажувати вас цифрами, але кілька фактів про цей собор просто не можемо оминути. По-перше, йому вже понад 1000 років. По-друге, маючи висоту 142 метри, цей готичний шедевр упродовж майже 250 років був найвищою будівлею світу. А по-третє, зводили цю величезну споруду більше ніж 400 років. Страсбурзький Нотр-Дам надзвичайно величний і вражаючий. Ну, ви і самі все бачите. І саме тут, на площі перед собором, ще у далекому 1570 році, відбувся перший різдвяний ярмарок у Європі. Сьогодні у центрі міста зосереджено близько 12 локацій із 3 сотнями торгових будиночків, де можна витратити не один десяток євро. Все місто – це одна велика декорація. Такого розмаїття сувенірів ми не бачили на жодній ярмарці. Свічки усіх кольорів веселки, дерев'яні вироби, іграшки, що дзеленькають на кожному кроці. Санта, який крутить сальто. Скляні ялинки і навіть якісь дуже нетипові рослини, підвішені до стелі. Дивитися – не передивитися, от тільки б ще гаманцю витримати цю спокусу. А я вже бачу головну ялинку Страсбурга. Ви подивіться, яка вона велетенська і красивезна. Ідемо вже скоріше. Я думаю, що це найбільша ялинка, яку ми бачили за цю подорож. До речі, чи знали ви, що саме у Страсбурзі зародилася традиція прикрашати різдвяну ялинку? Перша письмова згадка про неї датується ще 1492 роком. Цьогорічна головна ялинка виглядає особливо розкішно і пишно, а біля її підніжжя створили цілу декоративну інсталяцію з мініатюрними будиночками, макетом головного собору та різноманітними святковими прикрасами, які хочеться розглядати з усіх боків. А ще тут сила селена людей. Ми думали, що Нюрнберг був переповнений, але тут інший рівень. І це звичайний будній день. Схоже, бренд «Столиця Різдва» працює як магніт. У нас вже так розгулявся апетит перед усією цією французькою смакотою, яку ми бачили. Тож давайте вже щось куштувати. Замовили ось таку традиційну страву. Це квашена капуста, тушкована у вині із додаванням великої кількості м'яса. Потрібна думка ще одного експерта. Ти що, ніколи такого не куштував? Начинка від вареників.
Вона робиться з квашеної капусти, потім вона піджарюється. І оце смак отої начинки. Точно? Ну, Угу. Сосиска смачна, мені подобається. Давай ще молочну спробуємо. Молочна сосиска також смачна, але мені ж таки більше подобається копчена. угу. Дуже смачна. Раптом заграла музика, і всі погляди миттєво повернулися в бік ялинки. Щогодини на головній різдвяній красуні влаштовують світлове шоу. Виглядає це дійство доволі ефектно, нам дуже сподобалось. Але повернемося до їжі. Далі ми помітили прилавок із картопляними дерунами, щедро вкритими товстим шаром сиру. Його тут плавлять і поливають просто зверху. Як бачите, у Франції сир додають буквально до всього. Тож час для дерунів спроба 2. Цікаво порівняти їх із Нюрнбергом. Ми замовили французьку версію дерунів з раклетом. Ці деруни трішки відрізняються від наших, тому що бачите, як потерта картопля? Досить таки крупненько. Якщо чесно, то класична версія дерунів, коли картопелька так дрібненько натерта, мені подобається більше. Тому що ось ця картопля, вона трішечки хрустить на зубах. Зараз спробую з сирком. Дуже незвичне поєднання, тому що якби смак дерунів і з плавленим сиром. Я би так їла. Вирішили взяти ось таку випічку, називається брецель. Вона така солоненька. Я взяла класичний варіант, але є з різноманітними начинками, навіть із шоколадом. А ось ця класична на смак мені як соломка. Якщо ви куштували коли-небудь, дуже схоже, тому що зверху якраз воно ще присипано сіллю і ще чомусь. І настав час для французького глінтвейну. Ну, якщо порівнювати із попередніми, то цей занадто солодкий, як для мене. Можливо, комусь це буде й до вподоби і не вистачає спецій. На даний момент цей глінтвейн мені подобається найменше, на жаль. До речі, на багатьох ярмарках пластик і одноразовий посуд забороняють або максимально обмежують. Тому часто ви платите по кілька євро за вдатку за тарілки, виделки чи горнятка, і після повернення посуду гроші вам віддають назад. Це дуже класна ініціатива, бо завдяки їй немає гір зі сміттям. А тепер йдемо за солоденьким. Я ось бачу, тут продають млинці, чому б ні? Мерсі. Так, пробуємо млинець. Як там багато шоколаду. Це якраз те, що я хотіла. Солоденький, смачний млинець із шоколадом. Як бачите, сьогодні ми гуляємо на ярмарку до самого закриття, а все тому, що готель у нас на цю ніч не заброньований. А це наш дім на наступних 7 годин. Зараз ми сідаємо на нічний рейс і вже зранку прокинемося в новій країні. Ну що ж, у нашому різдвяному марафоні залишилася ще одна країна – Австрія, а точніше місто Зальцбург. Оскільки в Зальцбург ми приїхали з самого ранку, то очевидно, що день у нас розпочався не з ярмарків. Ми вирішили піднятися на гору, щоб подивитися на Зальцбург з висоти. І якби зараз було на 3 градуси холодніше, була б чиста магія. Але, як бачите, все затягло туманом, ще якийсь дощик пішов. І, походу, ніякого краєвиду ми не побачимо.
Але подивіться, тут гарно все одно. Мені дуже подобаються такі краєвиди з туманчиком. Все так якось виглядає містично. Класно. А ось, власне, і оглядова. Як ми і думали, не видно взагалі нічого. Просто молоко. Де-не-де лише проглядаються будиночки. І все. А тут мав би бути вид на замок, а за ними пічні гори із засніженими вершинами. Класно. Гори-невидимки. Ви бачите гори? А вони просто невидимки. От і все. Ми знайшли точку з трішки кращим видом. Давайте подивимось. Дуже гарно видно замок, але, на жаль, самого міста і річки взагалі не видно за деревами. А ось це єдиний сніг, який ми побачили тут. А ми думали, що тут буде засніжено і красиво. Але не цей раз. З цього ракурсу місто вже видно досить добре. З висоти Зальцбург виглядає стриманим і навіть трохи похмурим, особливо в таку погоду. Тож вирушаємо шукати святковий настрій у центр. Декорації у Страсбурзі доволі мінімалістичні. Після Страсбурга, де сяяло буквально все, ця різниця відчувається особливо. З декору тут є гірлянди, соснові гілки, дерев'яні будиночки ярмарків, а ще традиційні різдвяні зірки і ліхтарі. Загалом трохи бракує магії через ці строгі фасади. Та якщо трохи пошукати, можна натрапити на справді фантастичні святкові декорації. Ми випадково натрапили на якийсь ресторанчик, і я просто в шоці. Як тут красиво, подивіться. Просто рай для тих, хто любить все різдвяне і красиве. Гляньте. Я наче в якійсь різдвяній казці. До речі, бачите, чим прикрасили ялинку? Ковзани висять. О, пішли сюди. Дивіться, як тут гарно, яке тут віконечко. Декору тут справді не пошкодували. Ми були в шоці, наскільки щедро та зі смаком прикрашений цей дворик. Як згодом виявилося, самі того не підозрюючи, ми опинилися у дворику найстарішого ресторану світу. Якщо вірити Вікіпедії, то цей ресторан в аббатстві Святого Петра працює з 803 року нашої ери, тобто йому вже понад 1200 років. Кажуть, що навіть Христофор Колумб, Фауст та Моцарт особисто відвідували цей заклад. До речі, Моцарт народився саме у Зальцбурзі. І я досі в шоці, що на територію цього ресторану просто так може зайти і пофоткатись кожен бажаючий. Ми хочемо піднятися на фортецю, там є Christmas Market. Взяли квиточки на фунікулер, які стоять 7,60 на двох в одну сторону, тому що назад ми хочемо спуститися пішки. І хоч вхід у фортецю в інший час платний, на ярмарок можна потрапити абсолютно безкоштовно. Ми платили лише за фунікулер. А щойно підніметесь нагору, вас зустрінуть гарні панорами Зальцбурга з висоти. Піднялися на ярмарок, який знаходиться у дворі фортеці. Цікаво, що тут і як. Сам ярмарок тут доволі маленький і не такий видовищний. Але традиційно тут можна обрати подарунки та поласувати смачними локальними делікатесами. А тут є ось такі різні соуси, які можна спробувати. Таке відчуття, що з'їв апельсин разом з цедрою.
червоненьке, бордовеньке. Це смородина. Варення зі смородини. Доволі непогане, мені подобається. Мені здається, що це буде гостре. Ні, це не для мене. Спочатку було дійсно смачно, трави і помідорчик, але потім, аж сльози виступили. А тепер час спробувати щось більш традиційне для Зальцбурга. І пропонуємо це зробити прямо на території фортеці. Подивіться, який велетенський десерт ми собі замовили. Це традиційний десерт Зальцбурга. Він називається Зальцбургер Нокерн. І він символізує 3 вершини, 3 гори, на яких стоїть це місто. Воно подається в вигляді ось такого велетенського суфле. Я не знаю, як його їсти, зараз будемо пробувати. І порція, до речі, на 2. На смак він такий дуже повітряний. Я так розумію, він робиться з великої кількості білків, тому що я відчуваю такий смак бісквіта. Воно прям нормальне на смак, воно не приторно-солодке, але злегка тягуча консистенція. І, до речі, знизу там ще є такий якийсь джемчик. Чесно, я б не стала таке їсти кожен день, але нараз спробувати можна. Як бачите, ми з Андрієм подужали цей велетенський десерт. Під фортецею ми знайшли ще одне неймовірно затишне і атмосферне місце з панорамним видом на старе місто. Атмосфера тут максимально казкова. Ялинкові кульки звисають прямо з дерев, навколо затишні столики, ще й гляньте, якого гнома з ялинки зробили. Це, здається, ідеальна точка для глінтвейну. Доволі смачний, до речі, глінтвейн. З цієї атмосфери взагалі супер. І, до речі, тут також наливають глінтвейн ось в такі чашечки. Ви даєте 5 євро за чашку і можете або забрати її з собою як сувенір, або повернути назад і отримати 5 євро. Ну що ж, наступний план такий. Допиваємо глінтвейн, йдемо куштувати різні смаколики. Ну і нарешті ми на головному ярмарку Зальцбурга. Атмосфера на цьому ринку доволі гамірна. На прилавках багато справді симпатичних ялинкових прикрас та подарунків ручної роботи. Ялинка прикрашена доволі мінімалістично, зате виглядає дуже гармонійно поруч із декоративними дерев'яними прилавками. А ще тут великий вибір місцевих делікатесів – від м'ясних страв до різноманітних солодощів. Оскільки ми майже не знайомі з австрійською кухнею, то просто ходимо і шукаємо незнайомі слова. І замовляємо не до кінця розуміючи, що це. Головне випадково не купити смаколики для собак, бо такі тут теж є. Тож так ми натрапили на леберкезе. Це запечена маса з дуже дрібно перемеленого м'яса зі спеціями. Запікають її у формі, тож виглядає вона як цеглина. Це традиційна їжа на ярмарках, особливо тут в Австрії. Давайте вже куштувати. Воно мені дуже схоже на варену ковбаску. Мені, в принципі, подобається, булочка дуже свіжа. І це м'яско також м'яке і соковите всередині, і зверху із такою хрумткою скоринкою. А ще воно мені нагадує смажену варену ковбаску на пательні. Взяли ось такий раклет з беконом. З мене поганий фудблогер, але це просто хліб з сиром і зверху бекон. Все. А поки що запам'ятайте цю затишну атмосферу Зальцбурга, бо за мить він покаже зовсім інше обличчя.
А зараз ми йдемо дивитися крампусів. Це такі негативні герої, які завжди супроводжують Святого Миколая. Якщо Святий Миколай завжди приносить подарунок, то крампус приносить різочку. Звісно ж, ми були не єдині, кому спало на думку приїхати сюди подивитися крампусів. Людей тут, як бачите, море. Зараз буде щось божевільне. Крампуси вже йдуть. Ми вже їх чуємо, скоро будуть у нас. А, он видно, щось пригає хтось. Да? Да. Ми вже їх бачимо, вони все ближче і ближче. Але на вулиці робиться такий хаос. Ой, що робиться? Вони йдуть і до всіх пристають, батогами б'ють, шапки забирають. То хто ж такі ці крампуси? У фольклорі всього альпійського регіону крампус – це істота, схожа на диявола, яка супроводжує Святого Миколая 6 грудня. На противагу Святому Миколаю, який роздає подарунки слухняним дітям, крампус приходить з ланцюгами та різками і карає тих, хто цілий рік бешкетував. Тож не будьте неслухняними, подорожуючи Австрією, бо крампуси можуть вас покарати. Дивись, які там, вони страшні, ужас. Подивись, які вони страшні. Він забрав мою картку і не віддає. Ужас, що робиться. Забіги крампусів проходять наприкінці листопада, на початку грудня в багатьох альпійських містах. Але саме тут, у Зальцбурзі, проходять найбільш масові забіги. До забігів тут готуються надзвичайно серйозно, інколи цілий рік. І найважливіше – це, звісно ж, маска. Її вручну вирізають з дерева, і на одну таку маску можуть піти тижні, а то й місяці роботи. Костюми зазвичай шиють із натурального хутра або шкіри, додають масивні дзвони, роги та різні знаряддя покарання. У результаті повний образ може важити 30-40 кілограмів. Цю традицію тут передають із покоління в покоління, тож серед крампусів можна побачити навіть дітей. Крампуси рухаються по черзі. Попереду кожної групи йде представник із табличкою. На ній зазначена назва міста чи села, яке привезло своїх крампусів до Зальцбурга. Робиться щось божевільне. Скрізь крампуси. Там Святий Миколай пішов. Ось за моєю спиною. Ви подивіться на їх маски, які вони. Атмосфера була шалена, все це дійство тривало більше години. Крампусів було дуже багато. Забіг крампусів – це точно емоції на все життя. Не скажемо, що це був найприємніший досвід, але точно один з найяскравіших. Ну що ж, ми відвідали усі ярмарки в 4 різних країнах і настав час підводити підсумки. Ми вирішили, що не будемо ділитися один з одним емоціями під час дослідження ярмарок. І вже тут в кінці відео скажемо свою улюблену. Ти готовий? Давай на 3-4. Давай. 3-4. Чехія. Прага. Я сказала Чехія. У нас зійшлися думки. А тепер давайте ж розберемось, чому вона нам
найбільше сподобалося? Давай, спершу ти. Ну, мені сподобалась дуже атмосфера. Там найкраща, найгарніша ялинка з усіх, які я особисто бачила. Потім мені дуже сподобалось, що там грала музичка. Ну і звісно ж, їжа надзвичайно смачна. Ми ще навіть говорили, що важко буде переплюнути цю ярмарку, і дійсно було важко переплюнути. Хоча тому вона була найперша. що- Так, вона була найперша. Ну а результат по інших ярмарках по 3 категоріях – ціни, атмосфера та їжа – ми внесли в табличку. А ціни ми вирішили порівняти по ціні на Глінтвейн, тому що ми всю їжу замовляли абсолютно різно. І на усіх ярмарках ми спеціально замовляли Глінтвейн, щоб порівнювати ціни. Тому Глінтвейн найдешевший був у Страсбурзі, це Франція. На другому місці була Прага, на третьому місці Нюрнберг і Найдорожчим був Зальцбург. У підсумку Нюрнберг набрав 10 балів, Зальцбург 11, Страсбург 13 і Прага 14. Дякуємо, що додивилися відео до кінця, і я сподіваюся, що вам такий формат сподобався. Дуже цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте друзям і зустрінемося у наступному випуску.